Друге питання, другої лекції. Історія перспективи урбанізації. Перші міста з'явились понад 5000 років тому. Символом міста була кріпосна стіна, населення складало кілька тисяч осіб, а навколо міста розташовували пасовища. Виникали вони у долинах і заплавах річок Ніл, Інд, Тибр, Ефрат, Хонси. Умови життя були краще за рахунок безпеки жителів міста і можливості спілкуватись. Так виникли великі міста держави Рим, Афіни, Спарта та інші. Вони дали людству основу державності, юриспруденції, культури і мистецтва, військові справи, виховання молоді та інше. Процес формування міст можна мовно підрозділити на три основні стадії. Перша стадія тривала до 16-18 століття. У цей період використовували місцеві джерела води, харчування, водну і вітрову енергію, коней та інших тварин. Переважала ручна праця. Друга стадія тривала до 19 століття. Урбанізація характеризувалася зростанням промислового виробництва, розвитком сухопутного і водного транспорту, доріг, використання теплової енергії для транспорту і техніки. Однак визначалося домінування сільськогосподарського виробництва. Третя стадія. Початок відноситься до 19 століття і пов'язується з технічною і науково-технічною революцією. Характеризується повною перевагою міського способу життя над сільським. Утворення та постійне збільшення площі і чисельності населення міст, надбання сільськими поселенцями міських признаків, маса переселення у міста, збільшення ролі міста в соціально-економічному розвитку суспільства, формування міського населення, що веде специфічний спосіб життя, а також міських популяцій флори і фауни складають сутність процесу, який називається урбанізацією. Перспективи урбанізації з усіх розглянемо. З усієї поверхні землі 510 мільйонів кілометрів квадратів, площі суші 146 мільйонів кілометрів квадратних, яка придатна для життя за кліматичними умовами. Площа придатна для міської забудови 28,1 мільйонів кілометрів квадратних. На сьогодні 15% даної території під містами. Середня щільність населення людини землі 50 чоловік на кілометр квадратний. У містах в 10 разів більше. Зараз існує в крайньому разі 7-кратний запас площ, придатний до урбанізації. Отже, можливості розширення площі міст значні. І цим широко користується міське населення. За останні десятиліття темп росту міста в 2 рази перевищує темп росту їх населення. Місто наступає на приміські території, які в свою чергу на сільську місцевість.